хочемо заакцентувати увагу на такому нашому напрямку. Ми зробили поштівки, це авторські поштівки Руслана Тилівського, який їздив АТО в рамках нашого проєкту з польськими інструкторами, які проводили навчання з медичної точки зору для наших добровольчих батальйонів, зокрема батальйону «Кривбас» добровольчому. І ось ці фотороботи – це фактично те, що він бачив тоді своїми очима, ті емоції, переживання. І ми собі вирішили, оскільки ця акція відбувалася теж в рамках проєкту «Меценати для солдата», запропонувати такі поштівки для реалізації. Ці поштівки можна придбати в Волинській обласній юнацькій бібліотеці, підійти до Люби Фрадинської. Ось вони такі двохсторонні, ними можна користуватися, відсилати їх, надавати якісь побажання і так далі. Тому запрошуємо, вартість їх 10 гривень, а бійцям і сім'ям загиблих героїв будуть вони презентуватися цей набір безкоштовно, звичайно, від нашого проєкту.